іноді букет квітів вартий більшого, ніж всі коштовності світу. Подарована квітка здатна зробити вашу жінку найщасливішою. Тому дуже важливо вибрати саме ті квіти. Адже кожна жінка унікальна і варта найкращого. Флористи квіткових майстерень Сільпо знають про квіти усе. Кожен букет наших майстринь особливий, і кожен створено індивідуально. Будьте певні, лише кращі квіти потраплять до вашого букету. Букети від квіткових майстерень Сільпо неодмінно зроблять вашу жінку щасливою.